У селі Поляна триває реконструкція загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Перший заступник очільника Закарпатської ОДА Мирослав Білецький у межах робочої поїздки разом із головою Полянської територіальної громади Іваном Дрогобецьким проінспектували хід робіт на об'єкті. Проєкт реконструкції із розширенням школи реалізують завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво». Тут буде новий спортзал, який буде 42 метри завдовжки, спортивний басейн для комфорту учнів і педагогів, оснастять роздягальнями, вбиральнями та душовими. Загальна вартість об'єкта становить 44 мільйони гривень. Цього року для реалізації проєкту передбачено 11 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 9 мільйонів 300 тисяч гривень із ДФРР. До співфінансування долучилася і громада, виділивши із місцевого бюджету 2 мільйони гривень. Завершення будівництва заплановане на 2022 рік.